Не беру повного ресурсів, нормально видав. Нормально. Ідемо. Ідемо бити великого дикуна. I soon found, however, that the type and condition of the host's meat was a critical factor. The best results came from pigs, whose flesh is Ні, я не Обелікс. Хвала Богу. Айбо... Коротше, я видав гентеш, ні? Все, коротше, я поняв. Темна півниця, гибавка, і це такий симулятор гентеша. Утікла ціка, такий великий дикунище, заліз у півницю, і тепер тобі треба з факлю йти, його знайти і приладитися десяткам. Даме то так. Ну, шкаутінг. А, та тут ясно, що він буде в цьому далекому углові. Я це вже давно поняв. Так. Room Battle від Treasure. Room Battle від Curio. Давай йдемо на Treasure. Йой, що він назвав? Головне ж, Нико не голий. Усі на 3-й уровень прокачані. Та й взяв їм з собою факлі. Ідеально, я ж чисяк файно не зачинав експедицію тепер. Може у когось якісь страхи? Мінус 5% кріта. Це треба було давно полічити. Ну добре. Вже як є. Мінус 5% кріта, ну як я за це не подумав? О, туй. Споза того, що це вже йдемо з монстрами, з героями 3-го уровня, та йдемо на ветерановий сесь квест, та вже й нові моби появляються. Видиш, тут такий дикуночелянник величезний. Сесь мені ся доста любить, насправді, у нього інтересний навик. Ну добре. Так. Раз бафаємо команду і йдемося бити. Первим ділом треба попробувати застанити барабанщика. Бо бубнар має паскудний між ними. І ясне діло, що мені не дається його нормально учмілити. Будемо основати другі інструменти. А, ще в нього резист. Ах, Маро, ти зелений. Ну тепер... І це комуня не ладили. Угу. Сесія посунув назад, а Дорася буде на мене розганяти. Я вже відео. Та, ти ся смієш? Плюс 7 акуратності, ти ся промахуєш. Дівко, думай дащо. У Epic Games дали задер файну бавку Wolfenstein The New Order. А, це... Ну, або це стрілялка, ні? Така. Ото стріляння 100%. Stun Protection 95%. Цього нігде не можу чмілити. Та що, тоді пробуємо свого лічити. Правда, Марку з нього і так не здойме. Ну йоу. Не гонка діточі в прошлий раз, но... Комуся що має любить. Комуся що має любить. Сісник який паскудяк. Тепер вже так не буде. Добре. Так, ще на 2 раунди. Добрі. 63 здоров'я в нього, слухай. Та й протекшн 40%. Капець, я щось одвик від таких читавих мобів. Єврей б'є німців, світове, де німці побідили. А, ну я помню сюжет тої бавки, так, плюс, ну, то вже легендарна серія, можна так казати, не просто іна бавка. О, Боня біг. Я, слухай, може, і не поберу того. Йой-йой-йой. Я, може, не поберу у низьке сесе. Йой-йой-йой-йой. Капець, це
перша битка, а мене вже так покопкали. Ого. Ого. Так, треба дали баф. Inspiration and improvement. Та ти лишся. Все, добились ми. Prodigious size Ну, це alone було does тяжко, not це було dissuade тяжко, the чесно sharpened повім. blade. А ну, що нам доброго дасте? Finding the stuff is only the first test. Уже міся не стає, Must як be і се? carried home. Як і се? Асяк? Уже в нього повний жиба. А чого лиш по 3 їх не можеш? Вони лиш по 3 йдуть? А мені цих портретів треба було, ні? На то-то, на банк. Чу, я вже й не пам'ятаю. Цю бочку ліпше вилишити. Не, чоловіче, перекуси дащо, бо тобі тяжко. Так. Туй, хвала Богу, нич. In Radiance may we find victory. Треба їм файний гатижак. Пак, я ще много з собою набрав всякої лупини, і протияд, і то-то, і бинт, і сесі трави, і 2 ключі, і 2 комплекта цих факлів, щоб не мусив їм гивижу. Той гатижак має великий не може, і це гиби смисл бавки у тому ж. Дуже лімітоване місто, тому цей фурт да чим жертвувати. Тож треба міркувати. Ну. Будемо бити боса. Ну, я сама і скільтував був насправді на то-то. Убиємо виліпшити амуніцію, гейкою на... Будемо виліпшити амуніцію гейкою на то-то. На всякое матерження, яке я взяв з собою дорогу. Та в того би не бай. Back to the pit. Будемося далі лічити мало. War can be healed, but never hidden. Всіх дуже не люблю. Executed with impunity. Добре, що я хоч не заразив тим ядом. Уже файно. Так. Дякую. Another Ну, а abomination. забув їм розказати за трумбету. Видите там зелена полосавня на екранові? То там не просто так. Збирав на трумбету і все одно дуже так аморфно. Насправді я не знав, коїм все писав, та не знав, що хочу з тим чинити. А й думав, що як дозбираємо ту 1000, я ту 1000 спокійно множу на 5 і зажену в якийсь іпний фонд. Наприклад, можу до Майка Кавки загнати, він теж там много допомагає, волонтерить. Та без того був бодай деякий хосен, ні? Добрі, треба нам зась бити бубнаша первого. Туй на ветерановому уровні у них намного більше здоров'я, я так поникав. Добрі, у всіх іще бонус є. То тоді попробуємо закровити. Сись не вмре. О, я його можу добити сим. Що, безрозмірна ташка, що не задінеш, лише це фурт повно міста. Безрозмірна ташка туди втрачать смисл усі в бавці. Так, я хочу бубнаша добити. Continue the onslaught. Бо кить здоров'я полічити я ще можу, та з стресом намного майтяжко, а тут дуже стресує, дуже паскудний такий. Mortality clarified in a single strike. Костя, ти що тут? Не кажеш? Костя спить. Так, добре, в мене добрий резист на кровотечу, ні на когось не ймило, все добрі. Значить,
Тоді попробуємо цього свинтоша мінуснути. Йому там немного треба. Весталка буде робити свою роботу, найлічить. Мож би вже обновити баф. Тин-тин-тин-тин-тин. І все можеш переживати, все не біда. Так. Як йому красно подав. Ще би єден, то вже б його добив. Ще би єден. А треба було, видав, стресовика добивати первого. Ха. Бо. Сись дораз умре, сись нет. Так і вчинимо. Surges as the enemy crumbles. Та що туди? Сестра Рене найлічить Балтушку, а Балтушка знає, що робити. 30-ку мукою палила, тому досить буде надовго. Ну, лічимо стрес. Паради. Сись сам умирать. Файно, можемо йти далі. Знаєте, не піло. Так. Може все поїсти і забрати, видав. 500 золота. Ліпше всіх хрестів туди забрати. Їх може буде поміняти на портрети. Це може замість антивенома взяти. А тут треба антивеном. Все добре, йдемо. Не никайте на нього. Добре. Вже такою слідуючи битка з босом. То нам ліпше переспати. Нам ліпше переспати. Далі. Весталка робить так, аби на нас не напали. Геліонка собі шанс кріта піднімати. Шанс кріта це... Шанс кріта, не? Не демедж, а шанс. Мав би бути, добре. Accuracy, damage, кріти. І все треба. Tiger's Eye. На Геліонку. Тепер у неї домак. Домак, як в неї буде шанс кріта. 25%. Ну. Всяк буде файно, Ще би так може. Порядок. Де бити свинтоша. Чинимося гентеша. The match is struck. A blazing star is born. Так, все, пропускаємося, нам не інтересно. Всіх ми теж гадався. Stealth мод. Пак я знав щось таке. Бо в мене не є нікого, кого б міг. Є. Усього є анті-стелс, ні? Taking shot. Bypass stealth, I know. Бо я навіть не вивчив цей навик. Знав йому, що є в нього таке буде. Що? Коли у них факля загасне? Вони без світла сидять. Ти вижу добрий челянник. Не любиш, щоб у людей світло було. Все крітовання місця зачинать любити. Резистує. Резистуєш. Низько ти зо мною не крітуєш. Це як там все співало. Паради, слухайте. Це називається файно спочили люди.
А що мені з цим тепер чинити? З нього і все спаде, ні? The blood quickens. Ну, добрі. Ні в кого стреса не є. Відчити ніщо. Eradicated. Два раз ударила. Victory's mount. І двічі So too will resistance. Двічі максимальний демідж просто був. Такий максимальний. Ну все, йдемо бити цику. A travesty Йдемо бити свинячого короля. of hatred and rage. Добре. А бити будемо лише великого. Так, протекшена у нього домак не є, значить не мусимо робити. Значить, не мусимо його іпін кровити, можемо його просто бити. Ай, не продумались ми змітування цілі. Бо в мене є троє героїв, котрі можуть кровити ворога. З цим можна комбінувати, насправді. А цяк. Ні? О! Всяк мися любить, коли се промахує ворог. Бо мені се видить, ось минулий раз бились ми руну всякого свинтоша, ні? Ось він лише здоров'я менше мав. А так єнакі скіли у нього були. Impressive. Ай, ну так само було. Та тут сильно ся не мінять. Тактика моя. Devastating. Читаво. Дуже читаво, я вам так даже оповім. Треба поновити баф. A brilliant confluence of skill and purpose. П'ять демеджа. Такий свинтош на базарові вчинить кризу у м'ясарському ділі. Я з ним на базар не піду. Я його банально не дотягну. Ears. Blurred vision. The Наконець approaches. щось ефектне вони проявили. Це свинявня ратицю зарядила та учмілилоня. Не бай, не бай. Не бай, не бай. Вилічимо тя, сигіняшний то наш. Ники ти який худий, сісничний істячий. Кіко там уже 16, йой. Та той може було стакати спочатку такий. А це було читаво. Ну то ненадовго. Сись дораз гигне. Тепер гадався уж усі в комбінації. Все файно, або замість другої позиції можна було того щитом взяти. Він би намного має ефективний, той був сугубо споза того, аж міг би закривати собою декого. А демеджа Балтошка і сама нормально дає. Ну, сість на другий раунд умре такий. Oblivion. У неї тільки здоров'я даже дає, у неї 34, він на 39 ударив. Юй-юй-юй-юй-юй. Ну, це фінал, я ти кажу. Ну, сість на слідуючий ход умре, то вже добрі. Або висталці треба... Сестрі Рене треба лічити. Треба пити масть, це що вона там робить. Так, сись умре дораз. То треба малого свинтоша туди вже потихеньку закопкувати. Не, ти мав умерти! Ти мав умерти! Чого він живий? Кампес! Усі 4 оглушені. Я в шокові. Perform beyond one's limits. Юй-юй.
Свинтоша 2 ходи били? Це мені це привіділо. Another life wasted in the pursuit of glory and gold. У мене вбили героя. Кампець, сестра Рене умерла. Я ти кажу. У мене вбили героя. Матір му душу і тому свинтушові. Ні, ну ви... Великий такое, а добив і малий. As the fiend falls, a faint hope blossoms. Знайшов їм блюпринт. Сись. Мені не треба сись ваш блюпринт. Мені треба було му весталку. Кампець. Що? Я не знав, що казати.